В засобах масової інформації з'явилось повідомлення, що нібито бойовики телефонують батькам загиблих десантників з Дніпропетровська і кажуть про те, що останки загиблих десантників вони заховали в братській могилі неподалік від міста катастрофи літака Іл-76. Я маю спростувати цю інформацію, тому що під час роботи пошуково-рятувальної групи на місці падіння літака Іл-76МД останки усіх загиблих десантників, а також членів екіпажу, були евакуйовані. Наразі вони перебувають під контролем українських військовослужбовців, які охороняють аеродром міста Луганська.